За нами ходить якась бішенка. Як її звати? Як тебе звати? Бігом! Соня. Все, поняв, придушно. Поняв, придушно. Погнали, тікай. Тікаємо. Ти полізла, а в неї вона вкрала велик. Це мій велик, я шучу, це не мій велик. Ну вона вкрала велик, вона вб'є красний. Скажи, Влад, поздоровайся. Скажи, Влад, що цей. Влад, скажи, що вона вкрала цей велик. Да, вона за нами. Блядь! Остановись. Остановись. Остановись, я дрифтю. Остановись, мамчика. Ай, блядь! Що ви там, іграли щось? Телефон є? Можете не красти, ми поліція. По великам.